До давньої Галицької землі в село Крилос на 11-ту всеукраїнську патріаршу прощу прибули тисячі прочан. Цілими родинами тут молилися до чудотворної ікони Галицької Божої Матері, просячи доброї долі та миру для України. Як і тисячоліття тому, Галицька земля об'єднала людей в молитві. Цими вихідними віряни з усієї України прийшли на патріаршу прощу у Крилосі, аби прихилитися до чудотворної ікони. Ми прийшли сюди молитися за Україну, за швидку перемогу. Це важливо і для нас, і для дітей наших, для всієї України. Це важливо, це, по-перше, в такий час, важкий час для нас, і не молитися, і разом не просити Бога про ласку, про те, щоб прийшов нарешті мир, спокій і Божа благодать. Святу літургію очолив глава Української греко-католицької церкви Блаженніший Святослав Шевчук. Святослав Шевчук поблагословив вірян та українську землю на швидку перемогу у війні з російськими окупантами. Після цієї такої неспокійної, бурхливої ночі, в якій ворог ще раз випустив по Україні більше 30 ракет різного типу і іншої смертоносної зброї, наступив ранок, прийшов день світла, ми живі. І ми стоїмо тут в молитві. Ми прийшли на цю всеукраїнську прощу до княжу Галича, щоб молитися за Україну. Щороку Крилос приймає на своїй землі тисячі людей у спільній молитві за спокій та мир. Цьогоріч не виняток. Саме сьогодні в єдиній молитві з нашим Блаженнішим ми об'єднуємося, щоб просити Господа Бога перед Крилоською іконою Матері Божої за нашу перемогу, за найшвидше повернення кожного воїна до рідних, до близьких. Цьогорічна проща відбулася в часі відзначення 1125-річчя з першої писемної згадки про Галич. Це один з тих таких величних заходів, який вшановує саме місто, княжу Галицьку столицю, яка стала таким важливим етапом розвитку української державності. А місцевий Успенський храм цього дня отримав ще й особливий статус. Голова ОГКЦ проголосив святиню патріаршим прокатедральним собором. Щоб ми могли підкреслити і скріпити оту Києво-Галицьку вісь, довкола якої збудувалася тотожність європейської нації, українського народу, другим по важливості храмом стає оцей прокатедральний собор. А це княже подвір'я, цей дитинець стає патріаршим подвір'ям у Крилосі. Усіх тих, хто вкладався у розбудову та підтримку Галицької землі, Блаженніший Святослав нагородив патріаршими грамотами.